У Вінниці зацвіли магнолії та сакури. Дерева уподобали містяни для фотосесії. Квітутимуть магнолії впродовж 2-3 тижнів. Перехожі зупиняються, щоб сфотографуватися. Наталія спеціально вийшла з трамваю, щоб зробити світлини. Бачила, як проїжджала в транспорті, і вирішила фотографувати поближче. А вінничанка Катерина серед квітучих дерев замовила фотосесію. Дуже чудова погода, дуже чудові квіти, магнолії, взагалі дуже, дуже прекрасна весна. Люблю весну, це моя улюблена пора року. Взагалі квіти, все цвіте, насолоджуйтесь весною. А ще у Вінниці цвітуть сакури. У різних мікрорайонах обласного центру до сотні японських вишень. Поблизу Майдану Незалежності їх 6. 2 зацвіли і стали своєрідною локацією для селфі. Взагалі дуже гарне місто, ніколи не бачив центр таким квітучим, як зараз. Ми фотографуємося для нашого випускного відео, адже ми закінчимо 11 клас. Та хочу сказати, що Вінниця – це надто гарне місто для життя. Сфотографувати квітучі сакури вирішила і Наталія Губеліт. Вона із донькою до Вінниці приїхала з Гнівані. Дуже гарні. Йдемо від зубного лікаря і поспішаємо на роботу, але не змогли пройти повз, зупинились фотографуватися. Коли бачиш, одразу настрій піднімається. Не знаю, як це передати словами, але дуже піднесений настрій, дуже гарно. Мабуть, це коштує не дешево, але воно варте того. Катерина Мартич, Ігор Самчук. Новини на Першому.